1 червня у Врадіївській громаді Миколаївської області презентували маскувальну сітку вагою 100 кілограмів, розповів Євгеній Нотевський, голова волонтерського штабу в Миколаївській області. Волонтери, які виготовляли сітку, отримали подяку від командування повітряних сил України. До плетіння маскувальної сітки долучилися учні Врадіївської школи, волонтери міста та області. Сітка 200 на 5 тисяч квадратних метрів. Робота зайняла в нас 7 днів, планувалося 10, але так як в перші дні наш старостинський підрозділ працював в 3 зміни, вони працювали перші 3 дні до 2 часов ночі. Вони боялися, що не встигнуть її випустити. Але до цієї сітки долучилися всі наші старостинські волонтерські підрозділи. Був встановлений графік, вони працювали хто з обіду, хто до обіду. Моя мотивація така, яка повинна бути в кожній.